Дід Мороз, Снігуронька та пасажири. 25 грудня новорічні персонажі привітали мешканців Дніпра зі святами просто у трамваї. Аніматорів, що звеселяли городян, на волонтерських засадах надали місцеві активісти. Нагадаємо, що з 24 грудня по маршруту номер 1 ходять два святкові трамваї, прикрашені світлодіодними стрічками. Загалом на кожному з них по 7200 вогників. Вартість проїзду від цього не змінилась. У неділю Дід Мороз та Снігуронька зробили одне коло по маршруту, заспівали із людьми пісень, повідгадували загадки. Чи буде повторення акції, залежить від настрою, що подарували мешканцям казкові герої. Спочатку пасажири ніяковіли, згодом відчули святкову атмосферу і незалежно від віку почали розповідати вірші та щедрівки. За це отримали магнітики на згадку про новорічний трамвай. А якщо щедрівочку знаєш? Щедрівочку? Ну можна щедрівочку. Щедрівочка прилетіла, ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господи, подивися на кошару. Там овочки покотились, а ягнички народились. Ой, я забула пісенку. З Новим годом, кукуйка, бігом. Кабы не было зимы в городах и селах, никогда б не знали мы этих дней веселых. Кабы не было зимы, а все время лето, мы б не знали кутерьмы новогодней этой. Не спешил бы Дед Мороз нам через ухабы, лед на речке б не замерз. Кабы, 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 лед на речке б не замерз. Кабы, кабы, кабы. Можно ехать скучно в трамвае, а можно повеселиться и просто провести хорошо время. Прекрасно поднимает настроение, даже если был в плохом, после такого настроения так, на подъеме. Почему вы не рассказали стишок? А вы знаете, я сразу не сориентировалась.